Всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас тепловізор Tooltop. Він дуже схожий до тепловізора Kyvex, яким я користую вже майже один рік. Я робив пост у спільноті YouTube, де показував, що цей тепловізор в якийсь момент можна було придбати за $113. Звичайно, його ціна близько $180-200, і по знижкам купоном можна було придбати за $112. Я його придбав, на жаль, за $154, якщо не помиляюся. А тепловізор Kyvex коштував, звичайно, його ціна десь $220, можна було його придбати за $200 або навіть за $180 по купонам. І відповідно порівняємо, чи є сенс переплачувати за тепловізор Kyvex, коли ми можемо придбати такий тепловізор за значно менші кошти. Тепловізор Kyvex поставлявся в окремому чехлі, і в комплекті була зарядка і шнур для підзаряджання USB Type-C. В той же момент у Tooltop немає чехла для тепловізора, звичайна коробка з інструкціями і тепловізор. Бачимо, що вони дуже схожі, пластик трошки відрізняється, кольорова гама, відповідно, навпаки, в нас інверсія кольорів. В комплекті немає зарядного пристрою, лише шнур для підзаряджання Type-C. Стосовно технічних характеристик, бачимо, що і тут однакова роздільна здатність інфрачервоної матриці. 256 точок на 192, тут так само. Діапазон вимірювання температури також однаковий, від мінус 20 до плюс 550 градусів. Ну і взагалі вони дуже схожі. Просто різна кольорова гама, кнопки такі само прорезинені і тут, я думаю, вони виготовлені на одному заводі. Пластик трошки відрізняється, але я думаю, що це один той самий завод їх виробляє під різні бренди. Встановили цю панель із написами, тут Kyvex, передня частина із самою матрицею і камерою видимого спектру, бачимо, вони однакові. Тут розміщується у нас інфрачервона матриця, а зверху камера для видимого спектру. У рукоятки сховані акумулятори для живлення, 18650 формат, і бачимо, у Kyvex 3500 мА акумулятор, а у Tooltop менший, 2000 мА. У тепловізора Tooltop заявляють роботу від 2 до 3 годин при живленні від акумулятора, а у Kyvex, здається, від 5 до 6 годин в такому плані. Основні технічні характеристики тепловізора Tooltop, можете натиснути паузу і подивитися. Роздільна здатність екранів в обох тепловізорів однакова, 3,2 дюйми, 240 на 320 точок. Обидва тепловізора можуть записувати фотографії і відео. Для мене це була корисна функція, і я обирав тепловізор, щоб саме міг записувати відео, і щоб можна було додавати це відео у інші огляди. А так, навіть по формату штикерів, видно, що вони збираються на одному заводі. Кришка нескладно одягається, акумулятор можна без проблем замінити. Ще із відмінностей забув сказати, що у тепловізора Kyvex об'єм пам'яті вбудований для запису фото і відео 32 ГБ, а у Tooltop 8 ГБ. Там, скоріш за все, всередині встановлена карта пам'яті, я думаю, мікро-SD. І з практики скажу, що навіть 8 ГБ – це більше, ніж достатньо. Тому що я рідко коли заповнював карту пам'яті більше, ніж там на 100-200 ГБ. Фотографії і відео займають просто якісь кілобайти. Там роздільна здатність невелика, і тому немає потреби загалом в 32 ГБ. Навіть якщо б тут був 1 ГБ, цього цілком би вистачило. Під заглушкою, бачимо, розміщується порт Type-C для підзарядки і скидання файлів фото і відео із тепловізора. На передній частині розміщується кнопка, за допомогою якої ми можемо робити фотографії і починати запис відео. Один раз натискуємо, у нас буде фотографія, підтверджуємо через екран або через кнопку, а якщо потримаємо декілька секунд, то буде запис відео. Включаю обидва тепловізори. Тут бачимо така заставка Tooltop, власне. Тут Kyvex. Відбувається завантаження. Під час роботи чутно, що відбувається таке поклацування. Це нормальна робота тепловізора. Передній екран виглядає однаково, а по меню трошки є різниця. Навіть переміщення по меню. Тут в сеттінг я не можу зайти. Тут я можу просто кнопкою вправо. Тут треба через Enter заходити. Кількість параметрів загалом однакова. Із мов у Kyvex бачимо доступний більший вибір, в тому числі русський язик. Значення коефіцієнтів емісії однакові. Це для більш точнішого вимірювання температури на різних поверхнях, які там блискучі чи не блискучі. Загалом для таких матових, не блискучих поверхонь краще використовувати за замовчуванням 0,95 коефіцієнт. Із меню можна відразу подивитися зображення, які були зроблені. Ці зображення можна відкривати з комп'ютера і бачити температуру по кожній точці. Фотографії зберігають значення температур.
Не лише максимальна і мінімальна температура і середня точка, а у кожній точці зображення можна подивитися температуру. Кольорові палітри, бачимо, що у них абсолютно однакові, різниці ніякої немає. Ну і шнурочка, не помітив, тут був в комплекті, шнурочок тут немає, але можна додати, отвір є. Підготував два стакани, один із льодом, один із гарячою водою. Встановив температурний датчик всередину, бачимо приблизну температуру. У датчика, можливо, там і немає чіткого контакту з льодом, але будемо так хоча б порівнювати. Зараз подивимось тепловізором Kyivets, натискаю кнопку, підтверджую і починається запис відео. Бачимо температури льоду у нас, мінус 1,5 градуси, мінус, до мінус 2 відображається температура льоду. Зовні стакан вже трохи нагрівся, а можливо коефіцієнтом емісії треба також трошки погратися, щоб отримати ідеальну температуру, але в цілому бачимо мінус 1,9 градусів і там. По піометру бачимо температура мінус 2,9 градуса. Починаємо запис відео тепловізором Tooltop. Кольорова гама вибрана однакова. Так, Kyivets зараз відкладу в сторону. Лід зверху бачимо вже трохи нагрівся. По кліщам Kyivets у нас також близько 0 градусів відображається. Тут видно гаряче місце, де стакан стояв з гарячою водою. Моя рука на фоні стакана із льодом. Якщо нагріваю стакан, то на ньому залишаться сліди. Бачимо, що на дисплеї відображається мінімальна температура, яку фіксує тепловізор, максимальна слід від стакану. І температура в центральній точці, куди ми направляємо. У нас можемо побачити фактичну температуру, наприклад, в цьому місці 33 градуси. Ми можемо змінювати кольорову палітру, наприклад, спектра вибрати. І в нас вже в такій кольоровій гамі буде відображатися від чорного до білого. Можемо орієнтуватися по температурі. Гарячий стакан відображається, бачимо, таким червоним кольором. 55 градусів зовнішня температура. Якщо вибираємо режим Cool, то кольорова палітра трошки змінюється. Мені, в принципі, от режим Iron, напевно, найбільше подобається. І чорно-білий можемо White і Black вибрати. Також такий цікавий режим. Бачимо, як у нас холодне відображається більш такими темними кольорами, а гарячий стакан відображається світлим кольором. Дуже добре видно грані стакана. І кольорова палітра Black. Тут уже видно у нас, що холодне відображається світлими тонами, а гаряче, відповідно, темними. Також інколи є резон от в таких зображеннях. Можна чіткіше роздивитися якісь деталі. Тому можна використовувати по необхідності різну кольорову цю гаму палітру. Розмістив температурний датчик у гарячу воду в стакан. Бачимо, у нас по кліщах 53 градуси, по тепловізору 56 максимальна температура. Ну, відповідно, ми в різних місцях можемо вимірювати 55, і температура відрізняється. Видно, що вода має таку неоднородну структуру в залежності від того, в якому місці вимірюємо температуру, може відрізнятися значення. Зараз вибраний режим відображення температури, лово, там видно буква L. В цьому діапазоні температура вимірюється від мінус 20 до 120 градусів по Цельсію. Якщо нам треба більше, ніж 120 градусів по Цельсію, то треба вибрати 120-550 діапазон, бо автоматичне переключення не буде відбуватися. Зараз бачимо, я вибрав діапазон температур high, і у нас всі значення виходять за межі вимірювань, тому просто тепловізор відображає over, що у нас вихід за діапазон вимірювань. Але якщо, наприклад, ми візьмемо запальничку і подивимось температуру полум'я, бачимо, відображається температура близько 150-160 градусів. До речі, піометр відображає температуру води. Також бачимо, 49,9 була максимальна температура. Значення близькі до виміряного температурним датчиком. І на тепловізорі майже таке саме значення, 53 градуси. Бо цей коефіцієнт емісії, він має велике значення. Можна спробувати підібрати його. Це у нас не матова поверхня
тому можна спробувати вибрати там блискучу поверхню, і, можливо, температура буде трошки краще вимірюватися. Камера для видимого зображення потрібна нам для того, щоб ми могли накласти інфрачервоне зображення і реальне. Бачимо, у нас накладається, інколи це корисно бачити, скажімо так, більший зв'язок із реальним об'єктом. Але так як камери в нас знаходяться у різних точках, то можливо, ну, неможливо, а треба буде регулювати накладання зображень. От ми можемо відкоригувати, якщо у нас є зміщення видимого інфрачервоного зображення, ми його коригуємо і тоді можемо зробити фотографію чи відео. Бо при зміні відстані до об'єкта в нас буде змінюватися положення цих зображень, треба буде коригувати. Так як в нас є певна відстань між камерами, то потрібно вносити коригування. Я зараз роблю фотографію цього стакана, і ми подивимося на комп'ютері, побачимо інші точки, крім цих, що будуть відображені на фотографії три точки вимірювань, і подивимося, як зможемо змінити цю інверсію кольорової гами. На комп'ютері використовується така програма IR Image Tool, у мене версія 1.0.1. Можемо вибрати накладання зображення. Якщо ми відкалібрували зображення інфрачервоне відносно реального, то ми можемо змінити і встановити будь-який відсоток накладання. Можемо змінити звідси кольорову палітру, вибрати, незалежно від того, в якій палітрі було знято фотографію. Досить зручно. І за допомогою даного інструмента ми можемо побачити температуру у будь-якій точці на знімку. Пікселей досить багато, тому без проблем. Відображається шкала температури від 24 градусів, це у нас максимально чорне зображення, і 1 градус максимально світле. Можемо вибрати інші інструменти, лінію, наприклад, і на проміжку лінії у нас буде видно максимальна і мінімальна точка або квадрат. Ну, різні інструменти, чи провести якусь криву лінію і побачити по цьому діапазону максимальні і мінімальні температури. Коефіцієнт емісії також відразу бачимо 0,95. І основні точки вимірювання на фотографії. Максимальна температура, мінімальна і по центру. Для відео такий функціонал, на жаль, недоступний. Лише для фотографій. На цьому знімку інфрачервоне зображення відносно реального було не дуже добре спозиціоновано, але все одно ми можемо побачити, про що була мова, бо так не дуже зрозуміло, а включивши реальну фотографію, бачимо, що це рушник осушарка і труби із теплоносієм, які проходять у стіні. На чорно-білому зображенні, до речі, також добре видно. При вимірюванні температури на блискучих поверхнях, таких як алюміній, вимірювання буде не дуже точним. Тому я завжди або фарбую маркером в чорний колір, або ізоленту можна наклеїти, і тоді буде більш точніше вимірювання. Змінювання коефіцієнтів емісії, воно не завжди допомагає. А от пофарбувати в інший колір – це такий 100% варіант. Зараз я нагріваю діод, видно, що він збільшує свою температуру. І на радіаторі бачимо 4 квадрати чорні, які я намалював маркером. А сам радіатор, він начебто має нижчу температуру, 23 градуси, хоча температура однакова, що там, де чорні квадрати, що блискуча поверхня. Тому для блискучих поверхонь я раджу використовувати нанесення маркером або ізолентою. Якщо брати ребра радіатора, то видно, що там, напевно, є певні забруднення. Поверхня не така блискуча і температура вже краще вимірюється на ребрах. Можемо, до речі, роздивитися мою руку. Видно, що в різних частинах температура відрізняється. Як і зображення, мені досить подобається. Воно чітке і загалом для такого домашнього користування оцих 256 точок – це такий оптимальний варіант на сьогоднішній день. Як на мене, з меншою роздільною здатністю немає резону купувати тепловізор, бо різниця в ціні мінімальна. А із більшою вже ціна значно зростає. Тому от такі 256 точок – це такий оптимальний варіант. І взагалі, чому я для себе обрав тепловізор в окремому корпусі, ніж приставку, наприклад, до телефону? Бо також можна підключати до телефону приставки і отримувати зображення на телефоні. Але мені краще, коли це окремий прилад, його можна використовувати без телефону, сумісність додатків, роз'ємів, Type-C там, чи інші якісь, можливо, будуть змінюватися. А тут ми маємо окремий пристрій і можемо його використовувати, записувати відео, фото. Єдиний мінус, що на тепловізор не можна записувати відео зі звуком.
якщо там потрібно під час якихось обстежень коментувати щось, то не вийде так. Тепловізор не записує звук. Потрібно тоді або на телефон додатково записувати. А коли використовуємо приставку до телефону, там, здається, можна відразу звук записувати також на відео. Я, напевно, не буду затягувати це відео. Більш детальні тести можете подивитися в огляді тепловізора Kaiwets. Я там показував і будинок ззовні, там низькі температури, і теплу підлогу, там колектор теплої підлоги, холодильник, як нагріваються батареї. Загалом у цих тепловізорів основні технічні характеристики однакові, роздільна здатність, для мене це такий найбільш важливий показник, а там пам'ять, акумулятор, ємність, то вже такі дрібниці, як на мене. За 110-120 доларів взагалі ідеальний апарат, за 150 також непогано можна купувати. За 200, ну напевно, якщо немає іншого варіанту і не можете почекати, але якщо є можливість почекати якихось знижок, подивитися кращу ціну, то можна додати тепловізор в корзину і там замовити, коли буде ціна мінімальна, використавши якісь купони і промокоди. В описі під відео залишу посилання і на Kaiwets, і на цей тепловізор можете порівняти. Можливо, навіть і Kaiwets в певні моменти буде дешевше, чим цей тепловізор коштувати. Дякую всім за перегляд і гарного дня!